Все, що ви хотіли знати про експорт зброї. Україна починає продавати зброю за кордон. Звучить круто. Всі хочуть з нами дружити, підписувати оборонні контракти, платити величезні гроші. Ми тепер світовий лідер. Але разом з тим багато хто з нас має зовсім інші думки. Ми і так залежимо від західної допомоги, який ще експорт. А чим тоді воювати? Невже ми просто продамо всі свої технології? А якщо наша зброя потрапить не в ті руки? Як завжди, хтось наживається на війні, а користі країні з цього ніякої. Ми вирішили пошукати відповіді на ці тривожні питання і допомогти вам скласти власну думку про всю цю історію. Ми розпитали, що думають про це в Раді зброярів України, ті, хто безпосередньо працює над такими бажаними для іноземців українськими розробками, і покликали на допомогу людину, яка в цьому точно розбирається. Наш гість випуску – Ярослав Філімонов, СЕО компанії-виробника ребрер-систем «Квертус». А ще це відео виходить в колаборації з каналом «Фарід говорить», який робить дуже цікаві відео про історію і не тільки. Тому сьогодні з вас підписка на 2 канали. Пояснюємо. Ми просимо зброю у партнерів. Який в біса експорт? Так. Усі ми бачили ці заголовки про те, скільки якого озброєння нам дадуть наші партнери. І про те, що нам цього всього все одно, на жаль, не буде достатньо. Що ж, ми справді залежні від західних поставок зброї і вимушені регулярно нагадувати про це на усіх міжнародних майданчиках. Але сучасна війна стрімко змінюється. І виходить так, що у той же час ми уже можемо запропонувати світу щось своє, щось, чого не мають інші. Зокрема, мова про дрони, наземні роботизовані комплекси, засоби радіоелектронної боротьби і розвідки. Більше того, ми не просто можемо, ми маємо запропонувати партнерам наші напрацювання. Як повідомили в Міністерстві оборони України, спроможності українського оборонно-промислового комплексу за час повномасштабної війни збільшився у 50 разів до 50 мільярдів доларів. І завдяки цьому вітчизняні виробники забезпечують понад половину потреб сил оборони в озброєнні. Для того, щоб забезпечувати потреби армії за адекватними цінами, підприємства повинні мати альтернативний спосіб розвиватися. Саме це одна із вагомих причин, чому потрібен експорт. Також ми вже маємо можливість виробляти більше, ніж держава може закупити. А якщо замовлень не буде, виробництва простоюватимуть, а спеціалісти можуть втратити роботу. Якщо коротко, експорт дозволяє заробляти гроші для армії, розширювати виробництво і розвивати нові технології. Усе продамо, а що залишиться українським військовим? Українська армія була і залишається пріоритетом. Будь-які рішення про експорт прийматимуть тільки після підтвердження, що наші власні запаси та плани постачання закриті. На продаж за кордон йдуть позиції, які не зменшують наші бойові запаси або спеціально урізані за характеристиками версії. Найновіші та найсильніші зразки спершу потрапляють до українського війська. Якщо в будь-якому підрозділі чи роді військ фіксується ризик дефіциту, експорт з цієї номенклатури автоматично ставиться на паузу. Спочатку для України продаж на експорт тільки надлишків. Відповідно, якщо держава, Україна, мене завантажить як виробника на 3 роки вперед на 100%, то я буду виконувати виключно українські замовлення, і про експорт мова йтися не буде. Або я масштабую виробництво, щоб і виконувати потребу України, і задовільняти, і виконувати контракти, і мати можливість продавати на експорт. Ба більше, завдяки експортним програмам, про які ми детальніше поговоримо трохи далі, українські військові отримуватимуть більше зброї. А хтось взагалі щось купить? У лютому 2026-го президент Зеленський оголосив про відновлення експорту зброї. Щоб не йти далеко в минуле, зазначимо, що він в нас був і раніше. Але в 90-х ми продавали танки, бронетехніку та інше озброєння, бо не могли більше їх утримувати. А в 2000-х експорт більше скидався на поступове скорочення запасів і часткову втрату військового потенціалу. Коли почалася війна з Росією у 2014-му, експорт різко обмежили, бо треба було забезпечувати власну армію. Але зараз ми виходимо на новий рівень.
У 2026-му Україна вже уклала перші угоди з Німеччиною, Данією, Фінляндією та Латвією. Загалом, станом на кінець березня підписано вже 29 двосторонніх безпекових угод з країнами-партнерами та ЄС. Експорт відбуватиметься виключно з певним переліком країн, наших партнерів, які допомагають нам найбільше. І перелік таких країн оновлюватиметься щомісяця. Для оперативної координації відкриваються представницькі офіси в Берліні та Копенгагені із подальшим розширенням мережі за потреби. Як ми знаємо з новин, наш досвід Європі ой як потрібен. Мова про вже буденні гібридні атаки Росії на європейські країни, коли через БПЛА та засоби РЕБ доводилось закривати аеропорти, скасовувати рейси. Загалом, за різними оцінками, це спричинило порушення роботи та відхилення у понад 10 тисяч авіарейсів у Європі. Звісно, Україна вже ділиться експертизою та технологіями з партнерами. Ми навчаємо, зокрема, військових і поліцію Данії протидії дронам та надаємо технічну допомогу Польщі. Данія, яка не мала власної експертизи, тепер виробляє власні катери, подібні до наших, що патрулюють акваторію. Війна США та Ізраїля з Іраном лише посилила інтерес до України. Адже коли шахеди полетіли по країнах Близького Сходу, виявилось, що не всі можуть собі дозволити збивати їх дороговартісними патріотами і літаками. Тому березневий вояж президента Зеленського країнами Перської затоки закінчився не просто рукостисканнями, а також і домовленостями про співробітництво. Тож історія про те, що іноземці стоять в черзі за нашим досвідом і технологіями, не такі вже й фантастичні. Однозначно, інтерес до українських рішень зростає з кожним новим, давайте скажемо так, відкриттям, з кожною новою технологією. Це перше. Друге, стійкість України. Вона викликає захоплення і нерозуміння у іноземців. Вони не уявляють, як ми можемо жити під постійними обстрілами, під постійними тривогами, під ракетами, в стані війни. І вони намагаються зрозуміти, що саме сприяє цьому, і переймати досвід і тут. Тобто, як побудувати життя так, щоб воно продовжувалось навіть під час військової загрози. На сьогоднішній день Україна – вітрина військового досвіду. І всі хочуть щось купити з неї і для себе. Тож зовсім не буде перебільшенням сказати, що з нас беруть приклад ледь не в усьому світі. Ті ж сучасні українські реби, які використовують і для боротьби з шахедами, і з FPV-дронами, і з дронами-бомберами, вже дуже сильно відрізняються від західних. Європа не готувалась до війни і в тому, що стосується протидії дронам, які навіть з 2022-го дуже сильно розвинулись. У них немає чогось кращого, ніж у нас. Як би зверхньо це не звучало, але ми здобували свій досвід і вчились, що називається, наживо. Тож не варто це недооцінювати. Коли на початку повномасштабного вторгнення в Україну європейські виробники передавали засоби РЕБ, там антидронові рушниці, до прикладу, литовські, німецькі, навіть з Австралії до нас їхали, то от те, що тоді передавалося і працювало, зараз вже просто лежить на складах, тому що воно не працює. Для того, щоб мати робоче обладнання, треба швидко реагувати, аналізувати загрозу, шукати протидію. І Україна це робить, бо від цього залежить наше виживання. То ми продамо свої круті технології і більше нікому не будемо потрібні? Ну дивіться, є товар, є покупці. Та все ж, щоб налагодити експорт, треба трохи більше, ніж просто зробити інтернет-магазин з доставкою українських дронів за кордон. Потрібна ціла система, надійна, безпечна, вигідна обом сторонам. І, звісно, не в наших інтересах продати технологію і дивитись, як багаті країни штампують собі нескінченні кількості наших безпілотників чи НРК. Тому концепція експорту наразі виглядає так. Є дві програми, розроблені спільно з Українською радою зброярів. Перша – Build with Ukraine. Вона полягає у тому, щоб створювати спільні виробництва з іноземними компаніями. У цій моделі українські виробники надають конструкторські рішення, технологічну експертизу та бойовий досвід застосування. А партнери забезпечують промислову інфраструктуру, інженерну підтримку та виробниче масштабування у країнах ЄС. Саме за такою схемою уклали угоди з Німеччиною, про які ми казали раніше.
Вони спрямовані на масштабування випуску безпілотних систем і наземної робототехніки, стабільні постачання для Сил оборони України та підготовку продуктів до виходу на ринки ЄС і НАТО. Ця програма підходить для українських мілтек-компаній, тобто тих, що розробляють та постачають сучасні оборонні технології, які готові масштабуватись. І те, що ми вже казали, українські військові отримують більше зброї, адже 50% всього, що виготовлятимуть по Build with Ukraine, відправлятиметься в Україну. Друга програма – Build for Ukraine. Іноземні країни напряму фінансують виробництво засобів для потреб Сил оборони України. Це не зовсім про експорт, а скоріше про залучення іноземних коштів і можливість використовувати свої потужності на 100%. Також є опція, так би мовити, стандартного контрольованого експорту. Він дасть можливість українським виробникам шукати покупців у світі і реалізовувати надлишки продукції, які є через те, що наші підприємства не завантажені на повну силу. Такі поставки допоможуть союзникам захищати власну інфраструктуру від гібридних загроз і водночас посилять нашу колективну безпеку. Наші мілітарні рішення дуже скоро здивують дуже багатьох. Експорт включає не лише вироби, а й навчання, сервісне обслуговування та ремонт, що приносить значні доходи. А ще дозволяє розширювати R&D – Research and Development, тобто дослідження та розробки, щоб створювати інноваційні продукти, технології або вдосконалювати існуючі процеси. Загалом спільне виробництво – це виграшна стратегія для обох сторін, адже наші виробництва можуть масштабуватись за рахунок закордонних коштів, і ми отримаємо більше продукції, ніж самі можемо замовити у наших виробників. А країна, в якій створюється спільне виробництво, у свою чергу отримує продукт не за експортними цінами з України і без складної бюрократичної тяганини. Ну і все це принесе в Україну гроші, податки з експорту, які прийдуть ззовні. Що безпосередньо до продажу технологій, наші виробники пропонують партнерам не просто окремі засоби, які можна розібрати і скопіювати, а цілу екосистему. Ця екосистема побудована на серверному рішенні, і якщо умовно з мережі засобів випадає один засоб, ми побачимо в мережі, що цього засобу не стало, ми вимкнемо його з мережі, і це буде просто купка заліза, яка абсолютно нічого не зможе дати тому, хто його вкрав. А якщо наша зброя потрапить не в ті руки? Щоб жодна експортна операція не шкодила нашій обороні або не потрапила до третіх осіб, уряд забезпечує багаторівневий контроль. Державна служба експортного контролю ДСЕК здійснює власну експертизу по кожній експортній операції та проводить узгодження між усіма залученими відомствами з Міністерством оборони, розвідкою, СБУ. Далі заяву на експортну операцію передають на розгляд міжвідомчої комісії з політики військово-технічного співробітництва та експортного контролю при РНБО МКВТС. Жоден орган не може одноосібно дозволити чи заблокувати експорт. Рішення про дозвіл чи відмову ухвалюють на підставі чітких критеріїв і підстав, визначених в законодавстві. Це вже виглядає дуже серйозно. У контрактах прописують жорсткі правила. Зброю не можна перепродавати, можна перевіряти, як її використовують. А за порушення – санкції або навіть зупинка співпраці. Якщо покупець не дотримується умов, з ним розривають контракт і можуть внести в чорний список. Поставки також контролюються, перевіряють документи, серійні номери і за потреби проводять інспекції у кінцевого користувача. Ця система вже працює і буде посилюватись. Загальну політику координує РНБО, а конкретні дозволи на експорт видають Служба експортного контролю і міжвідомча комісія, про які згадували раніше. Загалом міжнародна торгівля зброєю, як би це не звучало, але вона досить зарегульована. І це тут ніхто не буде придумувати велосипед. Звісно, побоювань багато, і вони цілком логічні. Ми вже бачили, як розпродають наше озброєння, і ми опиняємось без нічого перед лицем ворога. До того ж, ми живемо в Україні і знаємо, що не завжди масове залучення контролюючих відомств значить залізобетонний і прозорий контроль. Але ці сумніви – це теж ознака того, що ми, як суспільство, подорослішали. Ми ставимо питання, не мовчимо і хочемо розуміти, що відбувається. І це нормально не довіряти наосліп. Так, ми навряд чи можемо перевірити кожен контракт чи поставку особисто.
Але водночас важливо дивитись не тільки на ризики, а й на те, як саме система побудована. Бо зараз вона значно жорсткіша і складніша, ніж була раніше. Тож наше завдання як суспільства – не закривати очі, а продовжувати стежити і ставити питання. Саме це, врешті, і тримає всю систему в тонусі. Така користь яка? Плюси ніби очевидні. Ми ще більше зміцнимо партнерство з західними країнами. Адже не тільки беремо, але й щось пропонуємо взамін. Це додасть нам ваги в очах міжнародної спільноти. Також заробимо грошей, розвинемо свої технології, буде плюс в економіку. А наші мілтек-компанії будуть далі масштабуватись. Та це ще не все. Арсенал вільного світу. Звучить круто, чи не так? Це і є Україна зараз. Можливо, ще не всі готові це визнати, але факти говорять про інше. Ми зробили квантовий стрибок за 4 роки повномасштабної війни. Від захисту буквально всім, що було під рукою або тим, що надавали партнери, ми перейшли до суперрозвинених технологій, які створюємо самі. Мало того, які зараз сучасні розвинені технології, ми ще й спостерігаємо те, що наш ворог нас вже й копіює. На жаль, у нашого ворога більше спроможностей масштабувати виробництво і заливати ці виробництва ресурсами, коштами, щоб це швидко виготовляти. Проте саме технологічна перевага зараз на боці України. Те, що, наприклад, зараз до України звертаються близькосхідні країни за допомогою, за консультаціями, за технологіями, за досвідом, вже показник того, що ми на сьогоднішній день маємо. І щоб не дати іншим нас знецінити, якраз і потрібен експорт. Він на практиці доводить наші спроможності краще за будь-які красиві слова. Ніхто на сьогоднішній день в світі краще за Україну не зможе побудувати захист від дронів будь-яких. А російські чи то іранські дрони, які вже побачив ледь не весь світ, доводять, що це проблема не тільки України. Але якраз Україна вже має готові рішення. Є ще один важливий момент. Якщо уявити, що російсько-українська війна завтра закінчиться, це не означає, що загроза зникне і всі розійдуться полегшено пити каву на літніх терасах. Росія зараз має близько 100 тисяч пілотів дронів. Якась частина з них обов'язково поїде по світу, щоб доєднатись до приватних військових компаній і запропонувати їм свій досвід. Вони будуть інструкторами, вони будуть пілотами, вони будуть навчати. А це говорить про те, що ця ракова опухоль буде розповзатися по всьому світу. І загроза буде тільки збільшуватись. Тож не можна недооцінювати роль України у світовій безпеці. Може, краще не чіпати те, що і так працює? Можна, звісно, розмірковувати і так. Тобто, грубо кажучи, робити те, що робиться, і залишатись на місці. Але це не означає, що нічого не зміниться, тільки ці зміни навряд чи будуть на нашу користь. Якщо ми не відкриємо експорт, який наразі є єдиною точкою зростання для українського мілтеку, ми можемо впертись в стелю своїх технологічних спроможностей, а потім почнемо деградувати. І вікно можливостей для економічного, політичного, геополітичного стрибка України як держави і українського бізнесу, яке є зараз, просто закриється в нас перед носом. Це вікно можливостей, воно досить вузьке і досить коротке. І країни, яким потрібні ці технології, тут і зараз сьогодні готові платити Україні гроші за ці технології. Якщо ж інші зрозуміють, що в найближчому майбутньому ми нічого не пропонуємо, вони так чи інакше почнуть робити все самі. Хай щось не таке класне, як у нас, і не перевірене бойовим досвідом, але воно в них буде. І вони розвиватимуть все це у себе в країні зі своїми фахівцями, своїми бізнесами, з новими робочими місцями і грошима, які залишатимуться всередині країни. Власне, це вже частково відбувається, адже державна бюрократія уповільнює відповідні процеси для виробників. І поки ми оголошуємо про наміри, інші діють. Наприклад, Німеччина оголосила, що закупить бойові безпілотники у свого власного концерну Rheinmetall на суму 2,4 мільярди євро. Громадський діяч і засновник благодійного фонду Сергій Притула правильно зазначив, що це міг би бути наш контракт для українських компаній. Класична проблема стосунків держави і приватного сектору. Зайва зарегульованість там, де швидкість операційки має принести державі очевидні бенефіти, у той час, коли у світі все вкрай швидко змінюється. Те, що цю проблему озвучують, дає нам шанс на її вирішення. Тож, якщо ми хочемо, щоб наша галузь розвивалась, ми маємо скористатись моментом.
адже він не триватиме вічно. То зради немає? І всі в плюсі? Ну хіба що, крім росіян. А якщо серйозно, то все це довгий і складний процес, в якому беруть участь багато дійових осіб. Усе може піти не так на будь-якому етапі. Щось доведеться переробляти на ходу, щось змінювати, від чогось відмовлятись. Але Україна зараз в унікальній ситуації, адже має сильний бойовий досвід, сучасні технології і реальний інтерес світу. Якщо ми скористаємось цим розумно, то можемо перетворити все це на довгострокову перевагу. Зокрема, зміцнити економіку, підтримати розвиток оборонної індустрії і закріпити свою роль як важливого гравця у глобальній безпеці. І як ми вже казали, українська армія від цього не програє. Навпаки, це додатковий інструмент, який дозволяє робити її сильнішою. Але вікно можливостей не буде відкрите вічно. Не хочеться перевіряти, в якій ситуації ми тоді опинимось, якщо цю нішу займуть інші, поки ми будемо сумніватись, чи воно нам треба. Сподіваємось, ми розвіяли ваші побоювання щодо експорту зброї і трошки підняли настрій тим, що Україна має чим пишатись. Ми це, звісно, і так знаємо, але тепер це доведеться визнати й іншим. До того ж не тільки нашим друзям, навіть якщо вони не скажуть цього вголос. Дякуємо, що дивитесь, ставите лайки і пишете коментарі. Якщо вам сподобалось це відео, поділіться ним з друзями. А краще підпишіть їх на наш канал і на канал Фарід Говорить.